Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Дмитра Гзуляка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Вітаю всіх. Минулої доби ситуація на лінії зіткнення в районі проведення антитерористичної операції суттєво не змінилася. Позиції Збройних сил України вкотре були піддані обстрілам з боку російсько-окупаційних військ. На Луганському напрямку вже другий день поспіль фіксується застосування ворогом озброєння, забороненого Мінськими угодами. Позиції Збройних сил України розташовані в районах Луганського та Троїцького, 4 рази піддалися обстрілам з мінометів калібру 120 мм. Загалом в бік українських військових ворог випустив 56 мін цього калібру. На додаток, противник відкрив вогонь з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів, а в районі Луганського також здійснив кілька пострілів з міномету калібру 82 мм. Водночас зазначу, що протягом минулої доби на Донецькому напрямку противник дотримувався режиму тиші і жодного ворожого обстрілу тут не було зафіксовано. Загалом ворог провів 4 прицільні обстріли оборонних позицій наших захисників, всі вони відбулися на Луганському напрямку. Військовослужбовці Збройних сил України з метою збереження життя та здоров'я особового складу 4 рази відкривали вогонь у відповідь на обстріли російсько-окупаційних військ із озброєння, не забороненого Мінськими домовленостями. Унаслідок ворожих обстрілів жоден із українських військовослужбовців не загинув і не був поранений. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, на тимчасово окупованій Росією території Донбасу активізували свою роботу вербувальні центри російських приватних військових компаній. Здійснюється відбір так званих добровольців з числа місцевого населення, а також з'єднань та частин так званих 1-го та 2-го армійських корпусів російських окупаційних військ для подальшого направлення їх для участі у бойових діях в Сирії у березні цього року. Відібраний особовий склад відправляється до пунктів збору у Ростовській області з метою їх допідготовки та розподілу. Пріоритет надається особам, які вже мають досвід ведення бойових дій на сході нашої країни проти українських військовослужбовців. Вербувальники в ході агітаційних заходів ретельно приховують від потенційних кандидатів чисельні випадки невиконання приватними військовими компаніями умов контракту, невиплату належного грошового забезпечення сім'ям загиблих та повернення їх тіл на батьківщину. Голова ОБСЄ Анджеліно Альфано, який одночасно є міністром закордонних справ та міжнародного співробітництва Республіки Італія, разом з головою Міністерства закордонних справ України Павлом Клімкіним відвідали контрольний пункт в'їзду-виїзду «Пищевик», розташований на напрямку Маріуполь-Новоазовськ. Під час цього візиту Павло Клімкін розповів своєму італійському колезі про ситуацію в цьому населеному пункті та, зокрема, у Широкиному. Також повідомлю, що на Львівщину прибули з робочим візитом представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки на чолі з командувачем сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі генерал-лейтенантом Крістофером Каволі. Також до складу іноземної делегації увійшли командувач 7-го командування підготовки сухопутних військ Збройних сил США в Європі, бригадний генерал Антоніо Агуто та інші представники Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук розповів гостям про умови та особливості підготовки підрозділів на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, а також висловив слова щирої подяки американським колегам за вагомий внесок у процес навчання українських воїнів. Перебуваючи у центральному містечку, генерал-лейтенант Крістофер Каволі ознайомився з можливостями центру імітаційного моделювання навчального центру підготовки підрозділів. Також він зустрівся з особовим складом інструкторів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які проводять підготовку
підрозділів Збройних сил України в рамках діяльності об'єднаної багатонаціональної групи з підготовки «Україна». На одній з ділянок полігону американські гості також мали можливість спостерігати за ходом проведення занять на теми протидії саморобним вибуховим пристроям і тактична медицина. Військовослужбовці мотопіхотної бригади оперативного командування «Південь» повернулися на Вінниччину після виконання бойових завдань в районі антитерористичної операції. На станції розвантаження славетний військовий колектив зустріли представники штабу оперативного командування, місцевих органів влади, громадських організацій та мешканці районного центру, рідні і близькі військовослужбовців, які дякували своїм захисникам. Ще одна приємна новина – представниця Центрального спортивного клубу Збройних сил України, старший солдат Юлія Левченко, здобула перемогу на міжнародних змаганнях зі стрибків у висоту 1,97 метри у Котбусі, Федеративна Республіка Німеччина. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу. Дякую вам. Якщо запитань немає, будемо завершувати. Дякую.